Добрий день. Маю таку сівалочку. Зоря десятирядну. Я розказував, як я її переобладнував. І знов переобладнув. Смішно, але мушу поділитися з вами. Ці колеса так і остаються опорні, а привід вернув назад, як і був, от, до цього барабану. Розкажу чому. Грудобоя. Розкажу чому. Якщо все рівно поворене, а ще краще, якщо пофрезовано, ідеально сіє, все без проблем. Ці колесо приводне, все добре. Але якщо косина, тампоно зоране, чи там, ну, це колесо піднімається, все, я вже його опускаю до самого низу, погано зацеплене все. Коли грудобой іде, він іде нижче, він завжди йде в зацепленні, завжди. Я верну назад, так як воно буде. Хай буде привід від нього. Я не хотів, звісно, бо знизу зірочка, тут буває, як після кукурудзи, там попадає кукурудзяня і всякий бур'ян, все. І постійно людям розказувати, що треба, щоб рів не було, щоб був привід від цього колеса. Розказувати, і я вже вхляв. І тут вони так і стають уже, і що не роблять. Як погано вироблено, то так. Чого я переробив так, бо ой, це сміх, але я розкажу. Ну, от знайомий просив посіяти люцерну. Ну, давай посіємо, все, приїжджаємо, блін. Хлопці, така твердота, геть сушники не хочуть лізти. І оралось великим трактором, і виходить, що там, як він орав, такі хвилі пороблені, бо не перекривали, не перекривали. І він там каже, я 3 рази пройшовся дисками. Ну, це ж якби пройшовся добре дисками, то там би був пух, м'ясечко. Але як так, то твердотінь біда. І каже, давай будемо сіяти поперек. І я цим трактором отак, трактор вперед, і тако. І ця сівалка так само, бляха-муха. Ну, про яке зацеплення може мова йти? Ну, про яке? Приїхав додому, я тут нічого не нарушував. Все так, як було, от я зберіг, тільки зняв цепок з цього привода і переклав сюди, на цей грудобой. Все. Вже чи криво, чи навскоси, чи яке б воно не було, воно бере або цим краєм, або посередині, або звідти. Але воно бере і висів. Добрий, я знаю, що ніхто не буде на мене жалітися. Отак. Робив, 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 переробляв, переробляв, хотів як краще. І в результаті вернувся так, як воно було. Отак. До цих параметрів і тих починань. Можна було б, звісно, ще з другої сторони поставити, щоб був привід. Але я подивився, що багато мороки. Суцільний вал не поставиш тут. І ту зв'язочку теж це ціла морока, бо ця сівалка це, ну, хороша, хороша, за свої гроші. Але кажу, блін, морською, це кошмар. Це регулювання. Воно все пластмасове. От мені треба буває так, тут люцерку, я зменшую аж до самого краю закриваю. Тут треба ячмінь, блін, давай його назад. І воно тут, я вже бачу, що воно вже шуровується. Я ще трохи покручу, і в мене не буде тут геть різьби тої. Бо на добриво то не так, а це прямо вже різьби нема. Слава Богу, що жінка мені написала, яку сторону відкривати, яку закривати, більше-менше. То це великий плюс. Раджу так відразу теж зробити, щоб не було путаниці, в яку сторону що крутити. Отак, хотів розказати. Ну, попідкладав я резинки ось до. По бурковці їхати не можна. Поприкрутював, подивився. І так само як сій, що теж поставив. Бо так вже тарабани, що вже як приїдеш, то аж в голові тарабани від цієї тарабаньки. Отак. А в основному сівалка хороша. Для мілкозернистих отлічно.
сіє висів ідеальний за рахунок висівних цих. За рахунок цих висівних не видно темно. Ну, і на двір не вийде сильний вітер. Думаю, це відео стане комусь в пригоді. Отак я прийшов до такого консенсу. Ці будуть при. Я буду з ними, можна виставляти глибину, а привід буде від грудобоя, так як і був. Все рівно тракторів набагато легше. Набагато легше з цими колесами, особливо де якісь кручі. Боже, ти мій, у нас такі є куски, що це вообще тронутись не можна, трактор перекидається. З цими колесами ідеально, набагато легше. Я вже думав, може. Не знаю, якщо хвати сил мене на зиму, то дуже малий ход сушника. В нашій сезеці дуже великий ход, а тут я не знаю, ну що там, ну 5-7 см чи що. Я думаю, доварити ще таку саму, взяти квадрат, то там наскільки він, то там чи 2, чи 3 на 6, доварити ще 10 см, щоб був більший ход. Якщо зробити більший ход, то тоді можна ставити привід від того колеса. Але ж і мороки, це всі сушники знімаю, переваруй, і чи буде воно ще робити, не знаю, не знаю. На це ми хотів спинитися. Хто хоче таку сівалку, беріть, хлопці, не пошкодуєте, за такі гроші не пошкодуєте. Думаю, це відео буде корисне. До побачення. Мирного неба і швидшого завершення війни.